Machine learning? Да, machine learning, да. Ну, це тупо, я думаю. Я думаю, що це тупо. Це дуже тупо. Відібійся від нас. Рілі. Шевченко, це. Чувак, який тусив, клеїв тьолочек, бухав. Ти приїхав з Клайпеди, литовського міста. Скажи, як тебе туди занесло? Андрій Тужиков, письменник, культурний менеджер, куратор формації «Лабораторія культури». Я там був 9 місяців і брав участь в проєкті по інноваціям технологічним. І працював там з разом з студентами, з місцевими програмістами над додатками різними для бібліотек і для державних служб, які допомагають зробити державний сервіс краще. Наприклад, там чат-боти про те, яка книга є в наявності в бібліотеці. Або, наприклад, якісь там скрапінги інформації з місцевих сайтів, таке. Розкажи, от їхні ментальність, наприклад, литовська від української, що найразючіше, що от прям тобі прям кинули зразу в очі? Чим вони відрізняються від нас? Якраз кинулося в очі те, що нічим не відрізняється. Насправді, Литва — це щось середнє між Західною Європою і Україною, середнє арифметичне. Бо я коли туди їхав, в принципі, я так розумів, що це не є аж така західна-західна Європа, що дуже близько буде до нас, тому що так само якісь такі постколоніальні речі там були. Але... Постколоніальність — це що ти маєш на увазі? Постколоніальність маю на увазі те, що вони так само були частиною СВК, і СВК їм нав'язав той спосіб життя, який і ми маємо, і який вони мають, але якого вони потрохи позбуваються. Так? Тому що так само вони намагаються трохи читати на податках, так само вони намагаються від роботи відмазуватися. Ну, от все, що притаманне пострадянській людині, там так само є. Тому я не очікував, що це буде Німеччина, де люди приходять на роботу в 9 годині і вже починають щось там підалити потрошки. Там такого нема. Ну, вони, коротше, не супер відповідальні такі, типу, і у них не совість не гризе, да, що вони там не відпрацюють там годину і за яку платять. Прикольно. Ти в одному інтерв'ю казав, що в рамках якогось гранту тобі треба було пройти стажування у міській раді, правильно? У органі місцевого самоврядування. І ти там сказав, що давай я процитую, щоб без цих. А після цього тебе державники спалять, ти знаєш? Ні, так може помінялося все вже. У мене склалося враження, що ці люди більше займаються імітацією роботи, а не самою роботою. Оця нудьга, пошук можливості, якби пошаритись, якби зробити мінімум роботи, це у людей займає більше енергії, ніж би вони реально зробили свою роботу. Ти досі так думаєш? Я не стажувався там останнім часом, тому не знаю, може там вже спомінялося. Помінялося, чи скільки ти? Ну, три, да, скільки це було, 3 роки тому. Ну, це було стажування від Українського народного дому. Тобто у них там був якийсь довгостроковий грантовий проєкт. Молодь стажувалася в органах міського самоврядування. Я до кінця не достажувався, не досидів до кінця цього всього. Ну, це не моє просто. Я вважав... Це було 1 місяць там стажуватися? Ні, там більше часу, там просто в різних відділах. А в якому ти стажувався? Я вже забув. Все, окей, ладно, давай. Але це не тільки про державників. Є куча людей, які працюють на приватних... Які так само роблять. Тому що в нас немає культу праці просто. Ще раз? В Україні немає культу праці. Ще раз? В Україні немає культу праці. Немає культу праці. Є культ результату, там досягти результату, вау, як класно, що ти це зробив, стільки профіту отримав, там грошей, не знаю, славу, фідбек. Але такої культу щоденної праці, що ти приходиш на роботу, починаєш працювати і працюєш до кінця робочого дня, то у нас такого немає. У нас люди на роботі пишаються тим, що вони там профіловані, начальник кудись пішов, вони там, я зараз відпочиваю на роботі, нічого не роблю, бо начальник пішов, єс. Типу, і люди кажуть, вау, клас, молодець, красавчик. А якщо людина каже, от, типу, зараз немає начальника, ми все одно працюємо, тому що треба доробити проєкт, приходимо на 9-ту, затримаємося, скажуть, типу, ти що, лох, зачем ти це робиш? Це правда. Андрій, скажи, ти грантоїд? Ну, по-перше, що таке грантоїд? Значить, грантоїдство — це такий термін, який означає, що організації пишуть гранти,
і їх виконують, так, за них звітують, але ці гранти не відповідають їхній статутній діяльності. Тобто у них в статуті, що вони займаються там, воно каже, екологією, а вони пишуть грант на якісь там політичні дослідження. Це грантоїрство називається. Ну, от, а коли організація, яка займається культурою, пише грант на культуру, імплементовує його і звітує, то це не грантоїрство. Неприбуткова організація отримує кошти, щоб щось зробити, правильно? Так. Але дуже часто це щось, взагалі, якесь непонятне що. Це проблема організації. Якщо організація не змогла імплементувати проєкт таким чином, щоб він був зрозумілий громаді, і не змогла досягти якби, ціли, які вона декларувала в грантовій заявці, це говорить про неефективність менеджменту, а не про те, що це там грант поганий. Ну, дуже багато кажуть, що там от політики, вони там розпилюють бабки бюджетні, так? Можна сказати про такі якихось громадських активістів і громадські організації, які так само роблять з європейськими грошима, там, наприклад, або з американськими, з канадськими? Там можна, звичайно. І вони так роблять? Напевно. Ти так робив колись? Ні. Я просто хочу сказати наступне на рахунок грантоїрства. Як це відбувається взагалі? Уряд якоїсь країни хоче, щоб у нас тут був якийсь політичний клімат або економічний клімат. Дуже вигідний для них. Так. Їм потрібно, щоб у нас тут були більш ліберальні цінності. Тому вони оголошують цей грантовий конкурс. І цілями цього грантового конкурсу є досягнення цих ліберальних цінностей. Організація – це підрядник, який виконує ту мету, яку перед ним поклав фонд. Понятно. Просто прикол в тому, що в класичному розумінні підрядник дуже обмежений якби, в своїй роботі. Якщо тобі дали завдання там, покласти дорогу, тобі дали специфікацію там, на асфальт, на розміри, на розмітку. А тут ти сам собі просто придумаєш ідею. Тобто тут процес якби, важливий, але ти сам якби, ним керуєш процесом. Але на рахунок результату у тебе повна синхронізація якби, з фондом. Коли ти був за кордоном, ти слідкував за ситуацією в Чернівцях через Фейсбук. От ти зараз приїхав. Наскільки от велика різниця від сприйняття через соціальні мережі, що відбувається в Чернівцях, і безпосередньо тут перебувати тут? Та немає різниці, насправді. Тому що дуже багато різних фоточок на Фейсбуці. Люди про все пишуть. Тому фізична присутність, в принципі, не надає якоїсь такої переваги. Ну, в принципі, видно, що так і є. Дороги розриті, все плохо, все тлян. Ну, це очікувано, нікого якби це не дивує. Дивись, от я чому спитав тебе про сприйняття через Фейсбук? То, що, ну, кожен тепер хто має доступ до Фейсбука, має, коротше, якусь свою думку про щось. Ну і як ця думка формується? Через якісь, це ж не ходить люди на даному, наприклад, незнайомо особисто там, з якимись депутатами, з якимись громадськими діячами, вона це сприймає через призму каналів, засобів масової інформації. Типу, мені здається, що ну, людей, наприклад, дуже багато людей, які в Італії живуть, вони взагалі там, в них якесь своє сприйняття. Маю на увазі саме Чернівці з Буковини, що тут відбувається. Вони взагалі не шарять цьому, знаєш, як трохи випадають життя. Ти там був 9 місяців. Ну. Це дуже мало. Напевно, тому, якби в мене немає цього відчуття, якоїсь такої різниці сприйняття між Фейсбуком і між реальністю, тому що, в принципі, є ще відчуття міста не втратив, так, це дуже мало часу. Люди, які живуть в канадській діаспорі, які ніколи України не бачили, то ясно, що у них своє розуміння. Так, тому що вони на всю свою канадську ментальність, яка в них там збудувалася, намагаються натягнути українські реалії. А це якби речі, які дуже важко поєднати. Тому у них трохи викривлене якби бачення того, що відбувається в Україні. Я тут народився в Чернівцях, і я тут прожив все життя. І 9 місяців все дуже мало для того, аби втратити це відчуття. Тому все, що я бачив на Фейсбуці, я, в принципі, одразу якби, натягував на каркас прийняття міста, яке в мене вже було. Тому, коли я бачив там постіки про те, що ой, розрили дороги, ну, в принципі, я прикидував, що розрили дороги не тому, що дуже треба дорогу побудувати, а тому, що треба освоїти гроші до кінця року. Ну, ти розумієш просто, для чого це все робиться. Ти коли приїхав в Чернівці, оце останній приїзд. Ти написав, що це місто, в якому варто вжити. Що це означає? Ну, це не моя фраза, я десь бачив на Фейсбуці її дуже-дуже давно. Ну, місто, де варто вжити, це означає, що це не стільки сумно, що без алкоголю якби, з депресії можна не вийти. А що сумного? Ну,
я коли жив в Литві, так, я звик до комфорту міської інфраструктури. Тобто там є додаток для трекінгу транспорту, там рівні дороги, там ніколи не буває забитий автобус, там немає якихось таких переритих доріг і таких брудних вулиць. Там немає цієї агресивної зовнішньої реклами. І ти поволі звикаєш до такого життя. І коли ти приїжджаєш ну, в будь-яке місто України, цей контраст він відчувається дуже сильно. І це потрошки таки заганяє, ну, не в депресію, але це дуже сильно розчаровує. Тому що ти розумієш, що зміна, якщо відбудеться, то на це потрібно не рік, не два роки, як ми всі сподівалися, що після революції через два роки ми вже заживемо як в Європі. А на це треба років 20, а може і більше навіть. І раніше цього не станеться, ніж 20 років. Якщо говорити про вирішення проблем міста, то в принципі для цього якби і була створена демократія. Так? Не можуть всі 200 тисяч чернівчан брати участь в вирішенні процесів, які відбуваються в місті. Так? Типу, для цього є депутати. Це ж так було придумано. Так, що люди делегують свої повноваження якійсь одній людині, і ця людина ніби є депутатом, яка займається якби вирішенням їхніх питань. У нас так склалося історично, так що, що депутати займаються не тим, чим треба. Це твоє якесь внутрішнє відчуття, чи це ти можеш конкретно пояснити на чомусь? Конкретно, дивись, зараз пробуємо з самого початку. Тобто демократія стала до народу, так? Тобто, у нас ніби демократія, але весь народ не може взяти участь якби, в процесі керування країною, якби, керування містом, тому що це буде хаос. Тому є така штука, як делегування. Так? Що, якась там частина людей, там 100 людей, кажуть, що від нашої сотні буде все одна людина вирішувати, від іншої сотні. І таким чином якби скорочується кількість людей, які керують містом. Так? І ці люди, вони мають представляти інтереси от тої кількості людей, від яких вони пішли ніби у владу, так би мовити. От. У нас зовсім якесь зворотнє ставлення людей до цього. Вони думають, що депутат – це щось над ними, це те, що має ними керувати. Це не то, якби, чому вони, що вони народили, а це то, ніби, що має ними керувати. От. А як змінити це? Чи треба чекати ще 20 років. Скажи, от можна три речі від Андрія Тужикова, що треба змінити от в Чернівцях? Конкретно, якісно, щоб це... І не тільки ну, якось візуально було б, а покращило, наприклад, там, життєдіяльність громадян і зразу мало ефект якийсь. Транспорт громадський. Що, ну, конкретно давай. Не просто якісь там інфраструктуру. Окей, конкретно, що би я зробив, так? Перше. Монополія міської влади на громадський транспорт. Тобто позбутися всяких цих перевізників. Кожен з яких обслуговує свій маршрут, їх дуже багато, це дуже хаотично, не систематизовано. Тобто, і вже є підприємство у нас комунальне, яке займається громадським транспортом. Тобто повністю весь менеджмент передати йому. Ну стоп, ти кажеш, забрати монополію у влади, типу, да? Ти їй передаєш. Не забрати, дати владі монополію. Дати владі монополію на перевезення. На громадський транспорт. Ти хочеш дати владі? Так. Так. А в Литві теж так? Влада займається цим. Так. І все офігенно. Ну, це типу кейс. Я жодного разу не їхав в автобусі, в якому не було б вільного місця. Так? Тобто весь час було вільне місце, щоб можна було сісти. Це залежить від влади? Ну, типу, від форми власності цього підприємства чи від людей, які керують ним? Це залежить від людей, які керують, і це залежить від того, що коли я один перевізник, так, умовно кажучи, одне підприємство, він може тиснути контроль набагато легше. Він знає про пасажиропотік, він може міряти дані. А коли все так хаотично, то ну, все дуже погано. Як друге. Друге? Так, це такий бліц вийшов. Ну, на рахунок реклами. Зовнішня реклама. Зараз стоїть гостро це питання? Ну, воно не стоїть гостро, але, в принципі, це дуже-дуже впливає на туристичну привабливість зовнішню. Наприклад, яка тебе найбільше бісить? Ну, то, в принципі, все. Вся реклама, яка такими серо-бурими лідовими кольорами, яка наліплена на історичні будинки, це все треба позабирати. А зараз є таке? Можемо все не репортись, покажемо. Серйозно, є? Да. Тобто, це Ну, вулиця Головна, наприклад, початок Головної, там в районі Букініста. Заліпили. Третє?
Третє, так. Зараз подумаю. Озеленення. Що, більше парків? Більше парків. Більше парків, більше громадського простору, в якому. Тобто місто це не просто якийсь простір, який ти використовуєш для переміщення там, з дому на роботу і навпаки, так? А це місце, в якому ти хочеш перебувати. Тобто ти можеш вийти собі і книжку на лавочці почитати в парку. От у нас люди так дуже мало роблять. Тому що місто не дуже якби, пристосоване для цього. Мені здається, що покращення відбувається поступово. Так само, як от новий курс Рузвельта. Так він вивів Америку з Великої депресії. Або приклад азійських тигрів. Так? І мені здається, що в нашому випадку нам треба просто лопатися в скалу і чекати 20 років, поки ми, якби, якщо не для себе, то для наших дітей збудуємо якусь нормальну країну. Ну, ти готовий будувати країну? 20 років, ну, в принципі, це не так багато. Я чую, що 40 треба років, як Моїсеєві. Так, правильно, треба 40, просто вже пройшло 20. Ага, все, 91-го. Нам 20-шка лишилося. Так, нам ще лишилося 20 років. Це якісь єврейські, знаєш, типа, закономірності, типа, аксіоми. Ні, ну, я думаю, що це в цьому якась доля мудрості, насправді. Тому що він водив час 40 років, щоб всі люди, які пам'ятають рабство в Єгипті, щоб вони якби всі вже померли, і нові люди, народжені вже на свободі, які цього рабства ніколи не бачили, які не вміють так жити, щоб вже вони якби всю країну заснували. І все може є, тому що поки у нас політичним естеблішментом і бізнесовим естеблішментом є люди, які пам'ятають це, і для яких їхні орієнтири формувалися ще під час Совку або під час цього дикого капіталізму, який був в середині 90-х, то поки вони будуть керувати процесом, то кращого не буде. Тому що цінності, які зараз є у них, так, це миттєве збагачення. Це такий хижарський стиль керування, коли треба дуже-дуже швидко збагатитися, і потім можна якби вийти з процесу керування і насолоджуватися режимом. Це саме люди, які, ти про це ти кажеш, деякий капіталізм, да? От, ну зараз цим людям скільки? По 40, ну, по 50 років, да? Ну, вони ж далі будуть зараз, ну, далі керують і будуть керувати ще... 20 років ще десь приблизно. Неможливо раніше якось прискорити процеси ці? Прискорити процеси можна, якщо у нас будуть працювати правила і закони. Якщо буде працювати судова система, якщо читати стане дуже важко. А у нас читати дуже легко. Читати ти маєш на увазі... Ну, махінації, корупція. У нас це робити дуже легко, і всі цим користуються. Ну, є така штука, що українець хоче, щоб не було корупції, і кума, який все порішає. Куметру. А в Литві як з корупцією там? Ну, я не давав там хабарі, я не в курсі, але, в принципі, люди бояться якихось таких, ну, щось порушувати, бо може дуже сильно прилетіти. Велика відповідальність? Ну, штрафи великі. Як ти ставишся до того, аби заборонити пенсіонерам голосувати? Так можна? Ну, це в якісь принципи демократії вписується, мені здається, воно протирічить. Ні, це тупо. Я розумію, чому, тому що пенсіонерам дуже легко маніпулювати, там дали гречку, ніби. Але це стереотип насправді дуже великий, тому що не всі пенсіонери такі. Багато людей серед молоді так само. Ну, тому я думаю, що це бредова ідея взагалі в корні. Але ми говорили, до речі, про це недавно. З моїм колегою, що дивись, от є людина, наприклад, так, яка там має там дві вищі освіти, дуже добре обізнана в історії, в економіці, в політиці, так, і вона має один голос, так. І так само є людина, яка зовсім не має освіти, і там пиячить, і ось вона так само має один голос. Якби і голоси цих людей вони однакові. Вони однаково впливають якби на перебіг виборів. І ми говорили про те, чи можна було б встановити якісь вагові коефіцієнти, наприклад, якщо в тебе там... Заробити право на два голоси, типу, що твій голос, так один можеться на якийсь коефіцієнт. Якщо там, ти дуже погано поводився, там, пиячиш, маєш адміністративні якісь порушення або там кримінальні, так, то твій голос можеться на 0,3, там, умовно. Так? Тоді твій голос буде менше значити. Якщо там, ти дуже корисний для суспільства, то твій голос можеться, там, припустимо, на 2 там, або на 1,5. І твій голос буде мати якби більшу вагу. І наскільки це вписується в демократію? Я не знаю, що... Тобто в якихось людей можна там
через їхній якийсь спосіб життя mm-hmm. взагалі забрати, да, право голосу, виходить? Там, взагалі, 0-1. Ну, там 10 алкоголіків – це один голос. Ну, грубо кажучи, якихось. Really. Ну, це тупо, я думаю. Я думаю, що це тупо. Це дуже тупо. Ну, от ми говорили про цю ідею, наскільки якби, вона видається логічною з одного боку, ну, з точки зору якогось там керування, оптимізації. Так, тому що ну, там, ми так працює математика, так? Те, що корисне, там, тому дається там, більше коефіцієнт, те, що погано, тому дається менше коефіцієнт, щоб система була більш врівноваженою. Так? Але з точки зору якби, якось прав людини, це дуже тупо. Це дуже принижує гідність людини. Пройшло 2 роки з того часу, як ти написав свою першу книжку. Опублікував свою mm-hmm. першу книжку. Mm-hmm. Ще одна цегла в цій, mm-hmm. правильно? Є якесь переосмислення у тебе? Книжки? Да. Ти її перечитував? Ні, не перечитував. Тому... І не хочеш? Не хочу. Мені соромно перечитувати. Я до цього веду. Тобі, mm-hmm. тобі головне було написати і видати її, а далі вже типу... Ну, в принципі, це нормально, те, що мені соромно її перечитувати, тому що... Тому що може якийсь там творчий розвиток, так? І саме через це мені здається, що я міг би краще написати, тобто тільки в цьому плані, так? Тобто я дивлюся на те, як я це зробив на майстерно. Так що це можна було б зробити краще. Хіба що в цьому плані. А в плані ідеї, то в принципі, те, що я хотів цією книжкою виразити, то в принципі я так само притримуюсь цієї думки. Так? Про те, що підліткові протести дуже важливі. Дуже важливо, коли ти підліток, і коли ти ростеш, задавати правильні питання самому собі, так? І намагатися прати в системі. Яким накладом вийшла ще одна цегла? 2000. 2000? Mm-hmm. І після того не було переведення? Я думаю, ні. І не буде? Я не знаю, що продався перший тираж до кінця. Слухай, а ну поясни мені механізм, як це відбувається. Тобто є якесь видавництво, mm-hmm. ти йому кажеш, от в мене є книжка. Mm-hmm. Вони тобі платять зразу якісь гроші, чи це залежить від того, скільки продається в книгарні, ну, чи від чого? В моєму випадку це був якби одноразовий гонорар, якби. За передачу авторських прав. І ти, коротше, вже взагалі не можеш керувати цією. Що вони захочуть зробити з цією книжкою? Захочуть передавати. Ну, за кожен переведав тобі будуть оплачувати? Це вже їх. Це є договір між тобою видавництвом, і там в ньому все прописано. Якийсь респект був від якихось знаних літераторів, не знаю, письменників українських за цю книжку у тебе? Який самий класний? Від знаних літераторів? Ну, від знаних письменників, mm-hmm. свідомих. Ну або навколо. Що, які найважливіші, можливо, для тебе? Не пам'ятаю, не можу пригадати зараз. Не було такого? А може, казали там колеги, які письменники, класна книжка, там, ті, хто читали. Так, але, в принципі, це ж книжка для підлітків. Від підлітків треба чекати фідбеку, а не від письменників. Але в плані того, так, щоб письменник оцінив письменника по тексту, я не пам'ятаю, що був якийсь фідбек. Ну, такий серйозний. Ну, і що значить, що для підлітків? Наприклад, Селінджер, він теж нібито mm-hmm. про підлітка писала, це книжка, як можна читати там. Ні, ну книжка дуже класна. Ну, понятно, що... Ні, стоп. Селінджер, він... Тужиков ще не Селінджер, да? Але сам тематика, да, підліткова, це ж не означає, що тільки підлітки мають. Я, як так само і Хроніки Нарнії, да, писав mm-hmm. уже дядько, якому вже було там за 40 років. Mm-hmm. Який повернувся до цього жанру, і не знаю, от я читав от, вже в років 23-24, ну мені подобається. Ну, понятно, що воно трохи дитяче ще. Mm-hmm. Ну, якийсь ти ж посил туди теж вставляв, не тільки підлітковий, да? Посил і вставляв і так само дорослий. Я ж тоді ще казав в інтерв'ю, коли мене питали про цю книжку, те, що книжка буде корисна не тільки підліткам, але й батькам, для того, аби краще зрозуміти підлітків. Але якщо говорити про... А яких підлітків? Ну, теперішніх... Теперішніх, якби, все. Ні, потрачено. Вона актуальна для нашого покоління. І для наших батьків. Почитати, згадати, типу, якими mm-hmm. були вони. Ну, мені зараз дуже якби, важко визначити якісь функції цієї книжки, окрім естетичного задоволення. Ти письменник? Можна сказати, ти там усвідомлюєш, що я письменник? Нема такого усвідомлення. Кожен раз, коли там мене питають, в інтерв'ю там, представтесь, там, для титрування письменник, то я досить комфортно відчуваю це, коли це говорю. Некомфортно. Некомфортно. Письменник в Чернівцях, наприклад, навіть в Україні, може mm-hmm. жити за свої книжки? Mm-hmm. Думаю, ні. Думаєш? Скоро за все ні. Тільки, напевно, Жадан, Андрухович? Ну, я думаю, що тільки невелика кількість авторів, у яких великі наклади, у яких багато презентацій.
які мають стипендії або якісь резиденції, то вони якби можуть себе забезпечити тільки з письма. От найкращий приклад — це Максим Кідрук. Так, який там пише. Він найуспішніший? Ну, найкращий приклад того, як це зробити комерцію. Він пише в рік по книжці, у нього дуже класна команда, у нього дуже класне промо, у нього тури. Тобто це все покладено на комерційні рейки, і того у нього все вийшло. А коли це такий хаотичний творчий процес, то дуже важко зробити для нього якийсь фінансовий менеджмент, і щоб це тобі повернуло гроші. Тобто мало тільки писати книжки, правильно? Мало тільки написати книжку. Треба знайти команду, яка буде її просувати, дизайн, всі ці промо-акції, все. Для того, щоб жити в книжці, так. Просто написати дуже, це мало. Ти приніс книжку? Угу. І давай її несеся. Так, давай. Ти хочеш, щоб якийсь віршин прочитав? Який з тебе найбільше резонує? Найбільше резонує? З тобою, так. Да. Зі мною зараз. Ну, от зараз ми знаходимося в Арсланівському центрі, до речі. І в мене тут є вірш про Пауля Целана. Давай. Я випив чашу чорного молока Пауля, і вона тріснула в моїй долоні. Немов лід, посеред нашої ночі порізав твої губи уламками. Фіранки притинають точку весняного рівнодення, і я впізнаю в них силует Пауля. Пристрадло у криві червоне, немов мак. Фіранки нам подарували на весілля. Мак і пам'ять. Це таке ніби посилання на першу збірку Пауля Целана, яку я прочитав, і здається, перша, яка була видана. «Мак і пам'ять». Ну і багато разів я читав цей вірш. І на «Меридіан Чернівец», і на якихось літературних читаннях. Ну і зараз ми тут, в центрі Пауля Целана, тому... І самолічно. Тому це так самолічно вийшло. Ти недавно написав колонку на Віче про декомунізацію. Там була така... спірний момент, да? Можна назвати це спірним моментом? Знесенням пам'ятника Горькому. У нього ж ніяк класні вірші. У Горького? Ну, нема? Не знаю. Ти не читав Горького? Ні. А як ти міг би, ну, як ти міг давати оцінку, наприклад, його там творчості? Таке не оцінку творчості, я не писав про його творчість. Я писав про те, як це в рамках декомунізації, як це відбувається, так? Для чого там Горький був? Так, Горький — це тотем радянської літератури. Тому що у нього... був дуже-дуже тісний зв'язок з більшовиками, він допоміг прийти до влади, і він мав дуже-дуже таку серйозну позицію в літературі радянській. І тому якби його пам'ятник — це не стільки... його пам'ятник — це не стільки вдячність за його якби творчість, скільки такий тотем радянської пропаганди. Ну і якщо говорити про курс України, який ми зараз маємо, так, це більше на таку національну ідентичність, геть від Москви, як каже Порошенко, так, то Горький, він був українофобом, він не любив мову українську. Він десь навіть не хотів, щоб його мову перекладали українською мовою. Серйозно? Угу. Звідки така інформація? Чи ти це загуглив? Загуглив, так, в Вікіпедії. Круто. А як ти бачиш взагалі декомунізацію? Декомунізація. Зараз ми в правильному. Ну, ти ж взявся за цю тему. Значить, зачем ти колонку цю написав? Знаєш, в тебе є якийсь резонанс, та резонується. Дивись, я не брався за тему декомунізації взагалі. Тобто, ти конкретно про пам'ятник Горького. Конкретно про пам'ятник Горького. Ну, це в рамках декомунізації. В рамках декомунізації. Я думаю, що це окей, те, що його знесли. Ми зараз в правильному напрямку рухаємося. Ну, з цією декомунізацією. Тобто правильні речі робимо. Валимо пам'ятники, перейменовуємо вулиці. Mm-hmm. Це да, ок чи ні? Це нормально. Це нормальний процес. Тому що це дуже важливо, якби, яку назву носить твоя вулиця. Якщо це вулиця Квіткова, вулиця Веселкова, то це, ну, дуже нейтрально. А коли це вулиця Леніна, вулиця Дзержинського, то це вже інше. Це топоніміка, вона якби в мозок вбивається. І ти думаєш, якщо... на честь людини названа вулиця. Це означає, що людина щось вартує, і в тебе вже якийсь такий підсвідомий авторитет з'являється. Я думаю, що це небезпечно. Тарас Шевченко нас об'єднує всіх? Ні, Тарас Шевченко — це... Ну, школярів точно ні. Школярі хейті Тараса Шевченка, тому що рілі. Бо те, що його
ну, не так представляють, яким він був по-настоящому, мені здається. Угу. Тобто він не був завжди таким бородатим, вусатим, якимось кобзарем. Ні, він був прикольним чувачком. Ну, він був він прикольним тусив чувачком. Там в Пітері, угу. Зависав, коротше, на тусах всяких, бухав, кадрив дівчонок. Ну, да, да. Мені здається, якщо б так розказати школярам, то типу, вони б респектнули йому. Ну, не знаю, чи респектнули б. Як тусовщику респектнули б, але, типу, я не думаю, що ну, типу, ми, да, є якийсь національний письменник, типу, mm-hmm. який взагалі не був якимось ідеальним, там, пастушком, знаєш, ну, який. Ви собі заходить вчителька в клас, каже, Саня, там Тарас Шевченко. Да. Тарас Шевченко, це. Чувак, який тусив, клеїв тьолочек, бухав. Він був звичайною людиною, так само, як і ми всі. Типу, і... Ну, зараз він ідол. Правильно? Mm-hmm. Ну, тобто якесь неживе mm-hmm. створіння, яке спустилося, я не знаю, там, да, він був бідний, mm-hmm. і у пана Енгельгарта там працював, і вибився люди, його викупили із кріпацтва, ця вся історія, вона якось, ну, це ж нікому не заходить. Всі такі, блін, там, опять вчити якийсь вірш Шевченка, так би знала, ну, от, прикольно, от він щось там... Я не думаю, що це щось якось повпливає на сприйняття його творчості. Як ти думаєш, що, ну, реально, що би нас мало би бути? Ну, що нас не об'єднує, але що би мало об'єднати українців? І чи треба нам взагалі щось таке, якась спільна ідея велика там українська? Спільна ідея — це побудова правової держави з нормальною економікою. Я думаю, що дуже багато людей, які би хотіли, щоб так було. Да, хотіли б. Ну, це ж раціонально, щоб угу. ми прагнули до... класної, сучасної, економічно незалежної ні від кого там mm-hmm. держави. Ну, от це прагнення, напевно, нас так само об'єднує. Але просто об'єднує. Я не знаю. Але просто у кожного якби своє бачення шляху цього досягнення цієї мети нормальної економіки і правової держави. Що таке патріотизм? Патріотизм це гордість за свою країну, за свою націю або за свою етнічну групу. І це відчуття приналежності до неї. Ти відчуваєш, що до неї належиш, так, і ти цим пишаєшся. Ти патріот? Ну, я пишаюся тим, що я українець. Ну, у мене є відчуття причетності. Ти можеш сказати, що я патріот. Це тільки внутрішнє якесь відчуття, чи ти маєш щось робити, якісь дії, там, не знаю, з прапором виходити, вишиванку одягати, чи ще щось? Ну, це вже атрибути, якби. Це, я думаю, це по бажанню. Я думаю, патріотизм, в першу чергу, повинен проявлятися якби, в тому, в повазі до інших учасників твоєї спільноти. От ви всі українці, так? Значить, нам не треба одне одного обманювати. Нам не потрібно, як це сказати, попроще, так мовити. Якщо ти вважаєш, що ти патріот, так? Патріот України, то ти не можеш займатися корупцією, ти не можеш обкрадати інших, там, на базарі там, когось обрахувати або щось такого плану. Так? Тому що ви всі українці, ви повинні берегти один одного. В цьому якби, і звучається патріотизм. Ну, а українці, ти маєш на увазі, ну, люди, які громадянство України мають? Які себе українці ідентифікують? Це може бути людина будь-якої національності. Ну, дивись, ну, просто країна і нація зараз дуже сильно пов'язані через те, що якби, ми живемо в державі, національна держава. Так, Україна — це національна держава. Наступною нація якби, є українці. Але так само є громадяни України, які можуть не бути українцями етнічними. Можуть бути румунами, так, тобто, або росіянами, або поляками, але мати громадянство України. Такі люди є українцями. Так, бо вони громадяни України. І патріоти мають до них ставитися як до громадян України. Так. Після публікації трьох книг, угу. цитую, хлопець, який заробляє завдяки... Тебе досі називають хлопцем, який заробляє на фрілансі в ІТ-сфері. Угу. Що змінилося? Угу. Ти досі на фрілансі в ІТ. Угу. Це твій основний заробіток. Можна так сказати, так. Да. Це може якось вплинути на якусь подальшу твою творчість? Ну, якусь бажання може відпасти писати? Мені це нічого не приносить, наприклад, там, фінансово. Чи тобі не так важливо, ну, щоб книжка якийсь профіт принесла, ну, ніж просто написати, угу. якби... Ну, профіт не є принципово важливим. Ну, зараз я працюю над книгою нонфікшн про квантову фізику. Квантова фізика на пальцях.
От зараз я працюю над своєю книжкою. Популярна фізика від Андрія Тужикова. Да, типу того. Ну я не знаю, там який буде профіт від цієї книги, і чи буде взагалі якийсь профіт. Так, ну, але я це роблю не для заробітку. Просто як хобі? Ну, як хобі. Ну, це дуже важко зробити заробіток з цього. Ну, це просто дуже важко. Жити з книг, це... В Україні. В Україні це важко. Ти як думаєш, можна зараз дивитися російський фільм і читати російські книжки? Російські авторів і навіть переклади російської мови. Дивися, є кілька аспектів. Перший аспект. Якщо ти купляєш книгу російською, це означає, що якась частина грошей повертається в бюджет Росії. І з цих грошей ніби фінансується війна. Тобто в цьому плані це не зовсім етично. Таке моральне відчуття не дуже окей від цього. З іншого боку, це ж не вся Росія напала на Україну, так? Це напала конкретно політична верхівка, у якої є ідея фікс, так, окупація українських земель. Тому, звичайно, що там є багато адекватних людей, які продукують дуже добрий культурний продукт. Інша справа в тому, як вони ставляться до України. Тому що є якісь російські автори, так, або російські митці, які дуже вправні в своїй справі, але вони вважають, що Крим справді російський. Чи треба читати книгу, наприклад, такої людини? Я не знаю. Але якщо вона зовсім не пов'язана з політикою, якщо це там якась герметична поезія. Допустимо. Тоді все одно в тебе. У мене внутрішні супротиви. Внутрішні супротиви є, так. Андрій, якщо би ти зміг повернутися до себе 16-літнього, що би ти собі сказав? Ого. Нічого би не сказав. Все окей, типу. Подивився би на себе просто. Що? Mm-hmm. Ну, як взагалі? Ну, не хотів би повернутися в часі і там підказати там став на червоне. Ну, тоді лотерейний білет якийсь. Тоді це був би вже не я. Знаєш, як ти коли змінюєш минуле, то змінюєшся майбутнє. Якби я собі щось підказав, то цей я, який підказує, він би зник. Був би вже інший я. А той ти, який ти зараз є. Він правильний, такий, який має бути. Ну, є свої недоліки, звичайно, але, в принципі, мене все влаштовує. Окей, дякую.